Отже, 16 на годиннику, як завжди у цій порі, програма «Опорі» на четвертому. У студії для вас працює я, Марина Рева. І, власне, будемо говорити про те, в яких партії ростуть, а в яких падають рейтинги і вподобання українців. Ну, власне, чому корупція досі як наша візитівка в очах Європи? Про це і не тільки впродовж години будемо говорити з гостем нашої студії. Ну, власне, панове, передусім я хочу представити нашого гостя. Це Валерій Клочок, політично-економічний експерт. Я рада вітати. Добрий день. Навзаємно. Сподіваюсь, сніг не дуже заважав до нас дістатися. Заважав ще й здорово, тому що дві фури стали поперек мосту, тут на під'їзді до вас, і вони не могли рухатися. Це те до того, як чистять дороги. Я розумію, їм треба їхати, але ми тупо стали, я думав, що взагалі не встигнемо. Тому реально ситуація складновата і прохання, хто може не їхати, просто не їдьте. Ну, бачите, зима так якось раптово Нас стигнуло, бачите, ніхто не очікував, що буде так. Я передусім, панове, хочу вам нагадати ще наше голосування і закликати вас долучатися до нашого етеру і відповідати на запитання дня. Нині воно звучить наступним чином. Яку частину свого місячного доходу ви витрачаєте на оплату комунальних послуг? Якщо практично всі свої доходи, тоді для вас телефон 0800 500 411, якщо майже половину, тоді 0800 500 522, якщо зовсім незначну частку і вам вистачає, тоді для вас телефон 0800 500 422. Будьте активними, підсумки голосування ми будемо підбивати у програмі «Повечір'я» о 19.15, але і в цій етерній годині також обговоримо цю тему. Отже, розпочнемо з першої. Хворі лишилися без ліків, посадовці звинувачують одне одного. Придбання препаратів у 2020 році зірвали через саботаж з боку Міністерства охорони здоров'я. Про це заявляють у Держпідприємстві медичні закупівлі. Там кажуть, МОЗ затримав документи, необхідні для оголошення тендерів на кілька місяців. Зокрема, дозвіл на закупівлю швидких держкомпанія дістала лише 28 грудня. Я зазначу, раніше в міністерстві наголосили, в Україні утворився дефіцит ліків через недбалість медичних закупівель. Заступниця ж міністра Світлана Шаталова повідомила, держкомпанія зірвала тендери на 90-50 мільйонів гривень. Проте у відомстві, мовляв, знайшли вихід із кризи, препарати куплять на залишки коштів від міжнародних організацій. Ну а тим часом Національне антикорупційне бюро розслідує можливі зловживання під час закупівлі китайської вакцини від коронавірусу. Про це напередодні повідомив очільник САП Максим Грищук. Детали провадження не розкрив, натомість у Раді громадського контролю НАБУ поточнили, йдеться про завищення ціни препарату до 18 доларів за дозу замість 3 через залучення до процесу фірми-посередника. Таке рішення у ручному режимі ухвалив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Тим часом лікар та юрист Олег Галевей в етері 4 каналу зазначив, що ситуація із закупівлею сироватки і справді дещо підозріла. Однозначно, що ця сфера є корумпована, і не дивно, що власне відкрите кримінальне провадження по 364 статті, а це зловживання влади або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Тому що дуже, дуже так підозріло, коли веде перевони спеціалізована організація Міністерства охорони здоров'я, саме ДП «Медичні закупівлі», а потім чуть ли не в ручному режимі ці перемовини зупиняються і віддається право закупівлі вакцини Sinovac Biotech так званій компанії «Лекхім». Звичайно, тут є багато запитань, на які має дати відповідь НАБУ. Тим часом підготовка до вакцинації проти коронавірусу триває. Мінохорони здоров'я обрало компанію, яка зберігатиме та доправлятиме сироватку Pfizer у регіони. Саме цей препарат потребує наднизьких температур, тому МОЗ і вирішив співпрацювати з приватними фірмами. За словами головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, відкритий тендер виграло ТОВ «Фармасофт». Нині в МОЗі готуються до зустрічі з представниками компанії, аби розробити детальний план розвезення сироватки країною. Ну, а ось російської вакцини в Україні не буде. Кабмін заборонив реєструвати будь-які препарати проти ковіду, виготовлені на території Федерації. Я нагадаю, вже з наступного тижня влада очікує перших доз вакцини в межах глобальної ініціативи COVAX. Ось так багато приводів для обговорення. Загалом окремо поговоримо про вакцинацію, але що стосується оцих скандалів у МОЗі. За міністра Степанова якось досить часто ми обговорюємо, ну, я до того, що він не перший, та міністр охорони здоров'я вже за часів президентства Володимира Зеленського, різного ж типу скандали. Зокрема, ось цей через закупівлю вакцини нібито дорожче, ніж можна було. Залученням цієї фірми прокладки її так називають. Як це бачите ви, чи означає це, що сидіти в кріслі міністра охорони здоров'я Степанову доведеться ще недовго?
Ні, я думаю, він збереже посаду. Звичайно, скандал неприємний, але він пов'язаний з чим? Ми якось весь час забуваємо, що у нас процес закупівель, він доволі дивний. М'яко кажучи, і ми постійно намагаємося припіднести всьому світу, що система ProZorro у нас абсолютно ідеальна. Я не применшую її необхідність діджиталізації, яка була проведена, бо фактично вона з часів ще, коли на паперовому вигляді проходили тендери і їх вибирали з журналу, да, вісника офіційного, змінилося не так багато. Ми хіба що зробили електронний майданчик, але суть залишилась та сама. Хоча, звичайно, заперечити такий принцип було б складно, але треба було б звертатися до ефективності. Тому що часто густо ми порівнюємо вигоду не з ринком, а з пропозиціями, які поступають на торги. А самі торги відбуваються за певними правилами, це вже про мільйон раз говорили, які і виписують ті, хто є розпорядником коштів. Тобто це, ну, речі не зовсім сумісні, можливо, я трішки заскладно говорю, але, ну, хто в цій темі, то розуміє, що дуже легко виписати умови під конкретних гравців на ринку і потім в такий спосіб провести тендер, порівняти дві цифри, які ти намалював, і показати вигоду. Це неправильно. Плюс, давайте ж не забуваємо, що система ProZorro – це не державний майданчик. Це взагалі-то приватна власність, і держава не володіє абсолютними правами. Але постійно апелює до цієї системи, так? Так, а постійно апелює. Тому я думаю, що це проблема от саме в цьому вона криється. Тут треба було підійти. Це постійно замовчують. Говорять, що це дуже класна, ну, взагалі система торгів. Вона непогана, я не заперечую. Але удосконалить її так, щоб ми мали справді ефект від неї. Тому що, ну, наприклад, можливо, не вдале порівняння було, але скандали з великим будівництвом, коли тривають. Я кажу, як прокласти асфальту там кілометр, да, чи два, якщо в тебе в розпорядженні один трактор і лопата. І ти кажеш, я можу викинути це за 5 копійок. Ну це ж нереально, правда? Нереально. Ну, ви але знаєте, коли, що... але, а коли, так, наприклад, до вакцини повертаючись, також Степанов мотивує, ви знаєте, тільки прокладка може заключити контракт із Китаєм. Ну, якось воно і там несумісно, і тут несумісно. Тому треба от знайти оцю золоту середину, про яку, ну, не хочуть говорити, незручно. Тому що зручно користуватися цією системою торгів, яка є. Ну, але це не дуже, якось і економічно, очевидно, логічно, в країні, яка не сама бідна, і коли ми витрачаємо там втричі більше коштів на те, що могли купити втричі дешевше. Так я ж вам про це ж кажу. Ну, так ось і ось таке велике питання. Хто тоді має нести за це відповідальність? Бо гроші то державні. Тому треба зараз звернутися до законодавства, яке регулює державні закупівлі. Я не випадково говорю про систему ProZorro. Є момент для маніпуляції. Звичайно, я не виключаю, наприклад, що Степанов лобіював там наближених якихось своїх. Ну, звичайно, цього не можна виключати, ми ж не судді. Розумієте, що ми не поруємо фактами. Коли інформація з'являється і НАБУ порушує кримінальну справу, ну, мабуть, і були підстави для цього. Відтак, треба звертатися до першопричин, бо ми ж боремося з наслідками. Завжди. Постійно. Ну, постійно. Це ненормальна історія. До того часу, допоки ми будемо боротися з наслідками, ми матимемо такі негативні результати. Як бачите ви, як зробити оцей процес тендерних закупівель дещо іншим? Тому що, ну, це всім відома схема, коли треба через тендер провести певну одну компанію. Так, і всі знаємо, як можна підлаштувати ось цей конкурс під те, аби пройшов саме конкретний підприємець, конкретний та замовник. Як вирішити цю проблему? Для того, аби були якісь чесні правила гри. Ну, принаймні, в такий важкий період для країни, коли є пандемія, і коли, ну, з цими закупівлями зараз треба щось вирішувати. Ну, я одномоментний... Якщо не ProZorro, який механізм? Нехай буде і ProZorro. Я все-таки повертаю в нас до того, що умови участі повинні бути виписуватися не тим розпорядником коштів, який фактично і визначає потім переможця. Ну, звісно, там створюється тендерна комісія, яка нібито незалежна у відомстві. Послухайте. Знаємо, як туди можна потрапити. Ну, як правило, там працівники відомства в цій тендерній комісії. Давайте говорити щиро, розумієте? І вже, відповідно, керівник відомства, звісно, може впливати на це. Треба продумувати механізм. У мене немає одномоментного вирішення. Я розумію, що просто так з плеча рубанути це також не можна, тому що дійсно воно частково працює. Сьогодні певна економія є і на одних проєктах, і на інших. Вона є, та, реально, і можна виконувати роботи. Бо дійсно, я не випадково наводив приклад з цим великим будівництвом. Не можна одним трактором і лопатою побудувати дорогу. Так само, як не можна, наприклад, можу закупити просто по $3. Да? Можливо, це не $3 буде, можливо, 4, але не 18, правильно? От я про що ж і кажу. Як виміряється ця ефективність? Якщо затягується процес, чому 2 місяці треба на погодження тих чи інших умов? Чому не по скороченій процедурі? Чому створювався, наприклад, спецфонд ковідний? Для того, щоб швидше... От. Для того, щоб швидше розпоряджатися коштами. Чи це стало ефективно? Ні. Тому тут треба сідати і обговорювати. Просто треба зрозуміти, де проблема.
на моє переконання, проблема саме у законодавстві, яке регулює державні закупівлі. От за цей скандал візьмуться навіть народні депутати, два комітети з питань антикорупційної політики і з питань здоров'я нації, медичної допомоги, мають засісти 17 лютого, наступну середу, і ну, будуть обговорювати це питання. То який взагалі функціонал їм дозволяє якось вплинути на цю ситуацію? Тобто що може вирішити сьогодні Рада і ті комітети, і як вплинути на цю ситуацію, якщо вже НАБУ там взялося за то? Змінювати Ну, я не хотів би, щоб вони виясняли, хто правий, хто винний в цій ситуації. Просто треба підійти концептуально до зміни законодавства. Але чи це буде зроблено, я вам не готовий. І чи вигідно це зараз зробити, враховуючи, що, можливо, хтось гріє на тому руку? Ми постійно, я вже неодноразово говорив в ефірі, згадуючи, наприклад, ту ж саму конституційну кризу, яку вважаю кризою. Так, постійний конфлікт його називають. Пов'язаний з Конституційним судом, ця історія нині Ступицьким, якому закінчиться термін спочатку його. Ну, тут хто в темі знає, да? Судді не можуть отримати зарплату, бо початку не віддає Тупицький, якого сьогодні не допускають до виконання службових обов'язків. Ну, це ж ідіотизм, перепрошую, як по-іншому. Слава Богу, він вже віддав і головатому, і люди отримують зарплату. Для чого людей тримати в заручниках? Ну, це так до питання. Але ж проблема заключається в чому? У законах, якими ми керуємося. От нещодавно, буквально днями пролунала інформація, що може зняти Європейський Союз, може зняти санкції із фігурантів справ Євромайдану і тих, які вже вигнані, там Азарова і інших, сина Януковича. А чому? Тому що докази, які надали в Європейський Союз, вони недостатні. Європейський Союз каже, ну це не докази. От мотивація. Давайте нормальні докази, що вони винні, і ми продовжимо санкції. Вони не можуть, і санкції можуть зняти. Це, звичайно, поки що інформація попередня одного з журналістів, але це вказує на те, що дії, які вчинялись попередньою владою і нинішньою, відбуваються відповідно до законів. Закони ж ухвалять... У нас його іншого немає. Правильно. Закони ухвалять в чиїхось інтересах, що дозволяє Конституція і інші напрацьовані документи. До того часу, поки ми не свідомимо, що причина у нас інституціональна, ми проблему не вирішимо. Ми, ще раз говорю, будемо боротися з наслідками. Чому це не роблять, ви кажете, народні депутати? Бо це складно і довго. А ми хочемо швидко і тут. І ефективно, щоб це якось ще відображалося на рейтингах. Про це пізніше. А що стосується самого процесу рятування країни від коронавірусу? Згадую ту прес-конференцію, де президент себе і пана Шмигаля називав кандидатами в майстри спорту по боротьбі. От якщо так покласти руку на серце, як ви оцінюєте процес вакцинування українців, загалом того, як ми підійшли до цього етапу, до цього процесу? Я нагадаю, що Ізраїль вже на минулому тижні 60% свого населення вакцинував, інші країни вже навіть багато хто по другому кругу. Ми ще досі чекаємо. Ну, знову ж таки, давайте ми все-таки будемо більш обережні у питанні примусу до вакцинації. Тому що, ну, вибачте, але подібним інформаційним повідомленням ми швидше, ну, ставимо за необхідне, щоб українці вакцинувалися. Так, в цьому є доля правди, цього не заперечують і лікарі, але це не наш обов'язок, це наше право. Давайте ми це зафіксуємо. Так, ніхто ж не каже, сьогодні, що це буде примусово. Ми говоримо про те, як ми отримуємо, чому ми не в пріоритеті були в тих країнах для поставки вакцин. Чому у нас так затягнувся цей процес? Що буквально пролунала дуже класна фраза від прем'єр-міністра потужної країни, яку ми сьогодні вже з вами згадували, Сінгапур, до початку ефіру згадували, да, то пан Шанмугаратнам на форумі Давоському, який проходимо онлайн, сказав наступне, що головним завданням для країн по виходу їх із пандемії є напрацювання колективного імунітету. І одним із, а не основних шляхів, вони відзначали саме вакцинацію. Але треба розуміти і питати вірусологів, як у нас вже напрацьований колективний імунітет. Тому що він може бути природнім, може бути набутим в процесі вакцинації. За твердженнями, наприклад, тієї самої лабораторії Сінєво, яка провела вже 140 тисяч аналізів на ковід, і відповідно до математичного моделювання ситуації, з огляду на те, у якої кількості населення сьогодні вже є антитіла до коронавірусу і якої нема, то цей відсоток суттєво змінився в порівнянні з літом минулого року. І за їхніми даними, вже понад 50% українців мають антитіла. Тобто колективний імунітет 50+%. За твердженням інших вірусологів, навіть більший. Тому в ситуації такої яскравої пропаганди вакцинації, нам треба бути дуже обережним. І треба говорити про те, що говорять лікарі. Лікарі говорять наступне: перед вакцинацією перевірте наявність своїх антитіл, а потім ухвалювати рішення щодо її необхідності.
Приблизно так сьогодні звучить питання. І навіть був закид на... Бо я детально розбирався із цим, і я сам чув. Президент сказав, що вакцинація має бути обов'язково для певної категорії населення. В вересні минулого року був зареєстрований законопроект, який саме стосувався обов'язковості вакцинації школярів та працівників закладів освіти і інших установ, які відкликали через скандал, бо це, в принципі, порушує конституційне право або вакцинуватися, чи ні. Є у нас дуже багато людей, які взагалі не визнають вакцинації, тому і до вакцинації від ковіду треба підходити доволі об'єктивно. Не можна стверджувати, що от ми повинні. Ми дійсно повинні думати про те, як у нас буде напрацьований колективний імунітет. Я тут згодна з вами абсолютно, що треба правильно підходити до процесу оцієї пропаганди вакцинування взагалі. Ну і в принципі вона має бути, очевидно, ця комунікація з населенням для того, аби людям пояснювали. Ось є така і така вакцина, те і те, працює це так і так, в країнах так. Це інше, але є інша площина. Про те, як держава, в принципі, забезпечила країну вакцинами. Якби у нас було абсолютно все якось логічно зроблено, ми розуміли цю стратегію, ці етапи одразу було все прописано. Ми отримали якось вчасно цю вакцину, а не якось просто казали людям, що вона точно буде якісна, казав пан Ляшко, головний санітарний лікар, не називаючи яку. Ось ця така якась незрозуміла ситуація з термінами, коли все-таки її поставлять. Ну, якісь все засекречено, все щось тримають в таємниці. Площина ось ця, того, як держава готується. Це інше питання, згодяться люди чи не згодяться. Держава має бути готова. Я з вами погоджуюсь. Так, є проколи. Я не заперечую цього, але, ви знаєте, ні благодаря, а вопреки от ситуації, я вважаю це позитивом сьогодні. Це звучить цинічно, але так. От я пояснюю, чому це так воно зараз виглядає. Ми щойно з вами розбирали кейс по закупівлях. Я говорю свою критичну точку зору. Зараз я говорю, добре, що не поспішили закуповувати вакцину. Я вам щиро говорю. Уявимо картину, що ми завезли 30 мільйонів доз вакцин різних. Скільки чоловік у нас готові вакцинуватися, наприклад, по відсотковості, по відношенню? 52 безкоштовно. І з тих 52 половина, як мінімум, буде мати свій ж напрацьований природний імунітет в процесі перенесеної хвороби. Що з цією вакциною робити? Завтра ми будемо кричати, на що вони, придурки, вибачте, накопили цієї вакцини, якщо тепер немає її куди дівати. Вакцинувати ніхто не хоче. Має бути якийсь розрахунок стратегічний, мають спеціалісти прораховувати цю історію. Я десь підпільно думаю, що, можливо, це і прорахували. Хотілося, щоб нам це сказали. Не я це розповідав, розумієте? Але з логічної точки зору, коли завтра не буде кому вакцинуватися, бо або я перехворів, мені це не потрібно, або я не хочу і нема такої необхідності. Навіть в частині введення обов'язкових ковідних паспортів ВООЗ дав рекомендацію утриматися урядам країн від введення обов'язкових ковідних паспортів. ВООЗ, це ж не я придумав. Тому, друзі, давайте будемо поспішати тут повільно. Я просто закликаю. Ніхто не заперечує право вакцинуватися, але про обов'язок вакцинуватися давайте ми говорити так, не будемо. Так. Давайте тоді перейдемо до іншої теми і, власне, теж дотичної. І розберемося, чи тема з вакцинацією, загалом боротьбою з пандемією, так чи інакше впливає на політичні рейтинги, на соціологію. Отже, три політичні сили йдуть поруч. Лідеркою електоральних симпатій українців стала Європейська Солідарність. Проте розрив від переслідувачів мінімальний. Про це свідчать дані нового опитування Київського міжнародного інституту соціології. Можемо подивитися. Якби найближчим часом відбувалися вибори до Верховної Ради, до парламенту пройшли б 5 політсил. Найбільшу підтримку здобула б Європейська Солідарність – понад 18% тих, хто візьме участь у волевиявленні і визначився, за яку партію голосуватиме. Майже 17% респондентів вподобали опозиційну платформу «За життя». За «Слугу народу» та «Батьківщину» готові віддати свій голос відповідно майже 16% та понад 13% опитаних. Прохідний бар'єр долає також «Сила і честь» з рейтингом понад 6%. Зазначу, минулого тижня підсумки своїх опитувань оприлюднили Центр Разумкова та соціологічна група «Рейтинг». Вони віддали лідерство «Слузі народу» та опозиційній платформі «За життя». Європейська Солідарність у цих дослідженнях – третя. Тим часом влада взялася рятувати свого рейтинга. Над втіленням передвиборних обіцянок Володимира Зеленського працюватимуть так звані трійки. Як повідомляє «Українська правда» з посиланням на джерела у владі, трійки – це близько 20 профільних груп, до кожної з яких входять голова парламентського комітету, член уряду та заступник керівника Офісу президента. Їхнє завдання – це написання законопроєктів під програму Зеленського та проведення документів через комітети і сесійну залу Верховної Ради. Зустрічаються трійки буцімто очно або онлайн, модерує та контролює таку
роботу, за даними Української правди, віце-спікер Руслан Стефанчук. Цікаве таке ноу-хау, та бачите, як будуть боротися з рейтингами, але про це дещо інше, дещо пізніше. Як ви відзначаєте для себе оці зміни на електоральному українському полі? Що робиться з політичним ландшафтом насправді? Я розумію, що можна говорити про те, що соціологія, вона річ така маніпулятивна дещо, але водночас середнє показує, що рейтинг партії, яка є моно, яку ми ще так називаємо головною, він все одно падає. За визначенням так має бути. Партія влади завжди буде втрачати. Це вже мільйон раз повторили до мене, це буде повторяти разом зі мною і після мене. Це природа, цього нікуди не дінешся. Тому те, що вони падають, це очікуваний факт. Це результат роботи чи недопрацювання? Ой, важко сказати, тому що ну, буквально сьогодні вийшла стаття, сьогодні рік, як Єрмака призначили, да, і там на РБК читав статтю. Ну, така цікава стаття, є багато позитивного моменту, я до неї доволі критично відносився, але за підсумками зробив собі, ну, не те, що я висновок, журналіст робить висновок, що, ну, пропрацював рік Єрмак. Не вигнали його, як Богдана. Значить, щось стабільність, яка є. Хороша вона чи погана? Не знаю. Друге, стосовно самих цих трійок, ідея ж не нова. Ще я пригадую в попередніх парламентах, і навіть коли я працював в парламенті в 2005-2006 році, також постійно лунала ідея створення таких робочих груп з підготовки законопроєктів. І навіть коли ми працювали в секретаріаті ще нашої країни, то ми долучали до роботи і працівників Кабінету міністрів, які через дорогу, і з Банкової, обов'язково. Хтось мав представників. Ну, це нормальна комунікація. Ну, абсолютно. Тому я не бачу в цьому знову нічого поганого. Єдине, що мені дуже б хотілося, і про це говорили ще на початку формування комітетів, ви, мабуть, не забув, мабуть, ще ніхто, як впродовж 2 чи 3 місяців, ну, можливо, не 3, 2 місяців, важко формувалися комітети в парламенті 9-го скликання. Назву не могли продумати, кількість, хто буде очолювати, кому віддати, як квоти розподіляти. Так, кому віддати, ясно, Слузі народу віддали всі комітети більше. І тоді лунала заява, що, мовляв, ну все ж таки, давайте зробимо комітети відповідності до міністерств. І навіть ще попереднього скликання Парубій намагався по 2 рази проголосувати 2 законопроекти, які стосувалися квотування саме комітетів і назв комітетів, аби вони були відповідно до міністерства. Але документ не отримав підтримки. І це помилка була і попереднього скликання, і нинішнє, що вони це не вирішили. Хоча я не випадково кажу, що залучення членів Кабміну до підготовки документів – це архіважливо. Парламентарі, як під час підготовки документів, обов'язково звертаються до профільних міністерств, маю на увазі законопроєктів, для того, щоб взяти дані, вивчити статистику, зрозуміти зауваження міністерства під час підготовки того чи іншого законопроєкту. Тому це дуже нормально, що ця трійка є. До питання, чи врятує це рейтинг, це буде залежати від того, що вони будуть ухвалювати. Тому що і Кабінет міністрів, і Верховна Рада, і Офіс президента сьогодні це є фактично одним цілим. Це одна політична сила, яка колективно несе відповідальність за те, що відбувається. Удалі будуть рішення, матимемо ефект їх реалізації, рейтинг буде зростати. Ні. Значить, а що ж вигадувати нового, якщо, в принципі, програму в вільному доступі і президента, тоді ще кандидата Зеленського, і політичної сили «Слуга народу» бери та й виконуй. Люди ж проголосували, очевидно, не тільки за нові обличчя, а за програму. Я сподіваюся, що все-таки електорат, якщо виборець, та сьогодні все-таки і читає програму, і за яку голосує? Підчитує. Підчитує однозначно, але гасло – це перш за все. Програма вже далі. Справа в тому, що є вже напрацьовано чимало документів, наприклад, з них, які стосуються судової реформи, про яку нам буквально посли Великої Сімки, які сьогодні Зеленським сьогодні на Донбасі говорили. Першого читання судова реформа ця ще не пройшла. Це готують, готують. І є висновки, точніше, пропозиції Венеційської комісії, мовляв, ну, зовнішнє втручання. Говорю, та я не проти. Беріть, тільки робіть по-своєму. Наприклад, до Ізраїлю також зовнішнє втручання чимало. Але вони слухають, роблять по-своєму, розумієте? Тому і нам десь такими потрібно бути. І рекомендують, треба готувати. Відповідний документ навіть напрацьований в Офісі простих реформ Саакашвілі був ще минулого року.
Чому його не розглядає? Я не знаю, нема в мене на це відповіді, але нікчемність судовної реформи, вона очевидна. Ми згадували сьогодні з вами. Порошенківської, тому що він теж брався, і пам'ятаєте, бо все був груди про те, що йому тільки там першу інстанцію не вдалося ліквідувати. Там же ж лише назви змінили. Ну, я вас прошу, там великої реформи за визначенням не відбулося. Реформа заключалася в тому, в чому перебрати функцію підписання остаточного документа про призначення судді із парламенту в офіс президента. Тоді і забрав Порошенко до себе, ну не офіс президента, а адміністрація президента. І він підписував документи на призначення суддів. Тому оце була реформа. А ми ж не лише про це говоримо. Ми говоримо про те, як суддів призначати, як їх відбирати, бо це є головна проблема. Наприклад, ось історія з окружним адміністративним судом, який ухвалив це рішення по Московському проспекту чергове, так? Давайте ліквідуємо суд і далі. А з суддями що робить? Ліквідація суду не означає ліквідацію суддів. Ну, вони залишаються, їм потрібно їх десь прийти до працевлаштовувати. Добре, окрім судової реформи, але які ще успіхи можна сьогодні зарахувати в плюс та до монофракції? Ні, я ж вам не кажу, що судова реформа – це успіх монофракції. Ні, я навпаки говорю, це ще далеко до успіху. Тому, можливо, оця робота, яка була зроблена за, ну, фактично, трішки більше року, да, півтора року парламенту, вона і виявилася неефективною. Розумієте, все-таки є багато документів, які досить критично можна оцінювати не безпідставно. І напрацювати дійсно нові підходи – це дуже важливо. Я не знаю, можливо, це знову Єрмак починає рулити цим питанням для того, щоб перебрати контроль під себе. Може все бути. Ну, знову, я не випадково задав його рік призначення. Можливо, це його ініціатива. Можливо, це спрацює в плюс. Бо при всій моїй, ну, скажімо так, неоднозначній позиції підходу до Богдана, коли він був, ну, скандалів було чимало тоді, пригадуєте. Зараз так, дуже спокійно, акуратно, Єрмак вийшов, сказав, знову зайшов назад. Опублікував, зайшов назад. Можливо, і тут зараз буде. Але скандалів, де згадується прізвище Єрмака, хоч відбавляє насправді. А їх, а коли не було? При попередніх скликаннях, попередніх президентах не було? Було теж завжди. Я вам яскравий приклад Балогу приведу. Ви згадайте його баталії з Юлією Тимошенко. Ну, там це мемуари можна писати. Головне тут, наскільки стабільно працюватиме. Всі ж розуміють, що у «Слуги народу» ситуація з рейтингами не сама хороша, особливо із партією. Якщо ще президентом вона тримається, то тут ні. Тут падає. У президента теж вона не дуже тримається, але, знову ж таки, експерти говорять про те, що це теж тенденція, так? Що так, ну, теж у кожного президента. Послухайте, порівняння, да? Президента 23, знову ж таки, як брати рейтинг, в цих 15, 8, 16, розрив є. Можливо, це дасть змогу стабілізувати ситуацію, бо, ну, ось останній приклад із Дубинським. Всі ми чекали, скільки піде за ним. У мене теж не було до останнього впевненості, що от не зберуться і не підуть. Не пішли. Чому? Я не знаю. Бо він закликав, сказав, треба залишатися і рятувати процес середини. Я вас прошу. Ну, давайте ми все-таки до закликів Дубинського будемо відноситися дуже обережно. Доєднаємо ще до нашої розмови Антона Грушецького. Він заступник директора Київського міжнародного інституту соціології. Добрий день, ми вас раді вітати, пане Антоне. Добрий вечір. Ми говоримо про те, як сьогодні змінюється соціологія, так, від періоду до періоду, і насправді, що відбувається сьогодні з політичним ландшафтом українським, як електорально змінюється сьогодні вподобання українців і що робити партії «Слуга народу» для того, аби втримати свого виборця і не віддати фактично партіям, які позиціонують себе як опозиційні до влади? Ну, насправді, якщо говорити про наші найбільші питання, це опитування проведено 5-7 лютого, воно свідчить про те, що є там три основні партії-лідери. Це «Європейська солідарність», «Опозиційна платформа за життя» і «Слуга народу». Також їм в спину дихає партія «Батьківщина». І ще декілька партій балансують на межі проходження. «Слуга народу» дійсно має тенденцію до зниження підтримки, але ніж середини січня лютого, за рахунок ряду кроків, в першу чергу в соціально-економічній сфері, а також різкі кроки патріотичного характеру в плані закриття телеканалів, вони дали їй деяку підтримку, хоча партія все одно формально, ну, не має такої безумовної підтримки, яку вона мала раніше. І насправді основне питання до неї на майбутнє – це саме питання соціально-економічного характеру. Населення найбільш чутливо реагує на соціально-економічні питання, на тарифи, на зарплату, на пенсії. І якщо це питання не буде вирішуватися, то, звісно, забезпечити стійкий ріст на підтримці партії буде, звичайно, складно. Якщо говорити все-таки по регіонах, якщо дивитися соціологію розбити, сьогодні хто найбільше підтримує партію «Слуга народу»? Хто бачить та якусь ефективність від їхньої роботи? Ну, зрозуміло, чому ми говоримо про «Слугу народу», тому що це партія, по суті, яка є найбільшою сьогодні і яка має всі можливості впливу на державницький процес.
Насправді ця партія має, крім Донбасу, приблизно рівну підтримку. Це серед тих, хто визначився, 15-18% залежно від регіону України. І в різних регіонах там її мотивація підтримка може бути трохи різною. Виняток складає Донбас, де безумовну підтримку має ОПЗЖ. А так, якби є основний кістяк підтримки партії, це ті, хто підтримують особисто президента Зеленського, і які вважають його там особисто чесною людиною, яка може забезпечити потрібні зміни в країні. Але за останні півтора року партія демонструє тільки неухильне поступове зниження своєї підтримки. То відпадають патріотично налаштовані виборці, то відповідають виборці, налаштовані були на реформи за західним зразком, то відпадають налаштовані виборці, тому що партія демонструє кроки в цьому напрямку. І так потроху і підтримка розмивається і вимивається. Але можливо також розуміти, от ви зазначили про політичний ландшафт, те, наскільки партія втратила підтримку, головні опозиційні сили не здобули рівноцінну кількість голосів. Тобто партія втрачає, і частина виборців або просто не голосують, або не визначилися, або розтікаються між різними політичними силами. І, до речі, цікава тенденція, якби зараз були вибори, то існує, був би дуже великий відсоток виборців, які проголосували за партії, які в результаті не пройшли до парламенту і не були представлені в парламенті. І це також не дуже позитивна тенденція для країни. Так. Ну і, пане Антоне, от на сам кінець, як би ви сьогодні змалювали образ, можливо, так, виборця партії «Слуги народу»? Сьогодні це люди якої вікової категорії? Ну це до того, аби зрозуміти, на чому би вони хотіли, аби влада акцентувала свою увагу. Насправді, от останнє опитування чітко показує, що якщо у нас є певний там усереднений образ людини, яка підтримує певні три, то вночі певний усереднений образ вибори цієї партії «Слуги народу». І єдине, що правильно сказали, важливу характеристику – це вік. Тобто вони відрізняються значно більше в молодість, ніж виборці інших політичних сил. В усьому іншому вони рівномірно розміщені по різних регіонах і тому мають приблизно усереднену підтримку. Цікавий приклад – це закриття трьох телеканалів. Скажімо, серед всього населення України є певний відсоток, хто підтримує, не підтримує, і серед партії «Слуга народу» трішечки більше тих, хто позитивно ставиться, але також він дуже відображає у середнього середньостатистичного українця. Коли ми досліджували різні цінності українців, так само виборці президента Зеленського, виборці партії «Слуга народу» знаходилися десь посередині, якраз як середній України. Почули. Пане Антоне, я дякую дуже вам, що ви доєдналися. Антон Грушецький, заступник директора Київського міжнародного інституту соціології, доєднувався до нашої розмови. Власне, пане Валерію, а те, що сьогодні партія попереднього президента фактично лідирує в цьому рейтингу, це ну серйозний сигнал, зокрема, «Слузі народу», тому що це партія, яка кричить про те звідусіль, що вона опозиційна, не голосує за принципові документи, там та разом з ними не підтримує їх. Це за рахунок чого ось така підтримка? Це своє оте ядро, яке ну завжди голосує за ці партії, воно зберігається? Чи це притік нового? Вони відбирають, чи все-таки це їхній електорат? Ну, сказати однозначно, я не зможу, мабуть, ніхто не скаже. Але я хочу відзначити другу тенденцію. Тому що дещо тут із представник інституту, це про останні дослідження, які говорити, відзначив, це стосовно тих виборців, які не будуть голосувати ні за кого, або голосуватимуть за партії, які не проходять. Тому що, да, було б несправедливо не відзначити ріст ЄС, є він, безумовно. Так само, як падіння «Слуги народу», ріст ОПЗЖ, вони є, це доконані факти, але у відсоткових співвідношеннях, у номінальному значенні, кількість виборців фактично не збільшується. Як би це парадоксально не звучало. Тому що кількість тих, хто не визначився, хто відмовився, хто не прийде, розчарувався, такий відсоток, я не говорю зараз про те, хто визначився за інші партії, не парламентські, близько 40%. По цьому ж опитуванні. Я сьогодні спеціально підраховував це. Це вражаюча цифра, яка... Це дуже погана тенденція, насправді, так. Погодитися. Якщо брати, знову ж таки, аналіз виборів місцевих, звісно, їх екстраполювати на загальнонаціональні не зовсім щиро, але чому можна з великою долею ймовірності? Тому що у нас ці вибори були партійні. У нас за партію голосували на місцевих виборах. То за переможця виборів за «Слугу народу», які набрали найбільшу кількість мандатів, проголосувало 1,5 мільйона голосів. Чоловік, не відсотки зараз говорю. Ви уявіть по відношенню до 30-мільйонної аудиторії виборців українців, який це відсоток.
Тому я не плескав би в долоні сьогодні лідерам цих перегонів, тому що за це пірова перемога, реально. Завтра з'явиться політична сила іншої ідеології, яка влаштує 40 з лишнім відсотків цього населення. Вони прийдуть і проголосують, як свого часу проголосували за Зеленського. Це не буде феномен Зеленського. Це не буде там повторення цієї історії, але це дуже серйозні речі, про які багато говорять сьогодні моїх колег, в тому числі. От ви дуже влучно сказали про ідеологію, тому що ця історія в Україні, така, досить, знаєте, сумнівна. Ідеологічних партій, як таких, у нас один-два, да, і на цьому ми закінчили, так? Очевидно. В «Слузі народу» теж довго визначалися зі своєю ідеологією, там, від центризму до соціалізму, не було якоїсь такої зрозумілої, чіткої позиції. От потрібен сьогодні взагалі в нашому суспільству оця ідеологія? Чи оця історія про те, що партії несли все-таки якусь ідеологію, а не просто програму? Я думаю, що да, і це дуже важливо, бо ми потроху підходимо до цього порядку денного. Справа в тому, що якщо взяти у нас, що сьогодні відбувається за геополітичний ландшафт, що говорили, український, так? Він же очевидний і працює на розкол України. Крайнє праве західне крило, яке очолює ЄС, крайнє ліве проросійське. Крайні ліве проросійське крило, яке очолює ОПЗЖ, а посередині Зеленський, який втрачає постійно рейтинг і підтримку системно, хоча залишається фактично в числі там перших. А з'являється оце ось цей шлейф 40%, про який говорять люди, які не хочуть ні там, і вже вони розчарувалися президентові, їм давай іншу політичну силу. Тому до того часу, допоки політики не усвідомлять необхідності от зшивання України, і не напрацюють, не запропонують ідею. Давайте скажемо просто ідею, да? Як це має розвиватися. Відкинемо ідеологію, бо в нас не дуже люблять це слово. Що ви ідеологію говорите, на жодній партії немає, там, окрім свободи, да? Тільки вона чомусь 2%. Мабуть, також непопулярна ідея. На жаль. Ідеологія, бачите, кажуть, що фактично вона була у комуністів, своя, у лівих. Але вона давала свої плоди. Тому можна все-таки... Ствердно говорити про те, що ідеологія має шанс на успіх в будь-якій країні. І при правильній постановці питання, коли ви покажете виборцю, як ви будете рухатися і розвиватися, то дійсно це може дати позитивний ефект. Хоча це не так просто. Дуже багато ми говоримо сьогодні і про те, наскільки провладна партія залишається оцим монолітом, залишається єдиною командою, наскільки в перспективі у них буде вистачати штиків для голосування за якісь надважливі законопроекти. Ну і тут не можна не говорити про якісь чисто ситуативні союзи, чи то, можливо, і формальну коаліцію. Юлія Володимирівна на брифінгу з трибуни не казала вже цього разу, що вона в опозиції, а казала, що заради збереження української нації вона готова об'єднатися зі «Слугою народу». Те, що на те натякнув пан Арахамія, який сказав, що можливо, все можливо в нашій країні. Як бачите ви, чи буде таке об'єднання і за якими руками стежити? Чи буде торгуватися Юлія Володимирівна за посаду прем'єра, наприклад? Я десь тиждень тому дивився чергове звернення президента, він чітко виказав, це коли був ухвалений... Це коли про фейспалм, він сказав? Так, і коли саме натякав на перспективи закону про референдум, який був ухвалений, то він саме там згадав і Юлію Тимошенко, не згадуючи її прізвища. Говорив про 5 питань, які вона вже готова винести на референдум, хоча разом із тим вона поплюжила цей законопроект. І сам Корнієнко говорив про те, що дуже багато є точок недотику, скажімо так, із Юлією Тимошенко, з її командою, що стосується, наприклад, грального бізнесу, реформи землі, газового ринку. Але коли стосувалося питання бюджету, Юлія Володимирівна підтримала цей документ. Тому я, знову ж таки, наголошую на тому, що поки що є речі, які їх не об'єднують, але чи... Можливе таке об'єднання? Можливе. Звичайно, можливе. Я виключаю можливість об'єднання з Порошенком, який також там Турчинов сказав про прем'єрські амбіції, але думаю, але він точно після виборів додав. А що стосується Юлії Тимошенко і те, з якою силою вони сьогодні пропихують цей наратив в абсолютно в усіх місцях, говорячи, що Тимошенко самий класний прем'єр, і вона може бути прем'єром із Зеленським. Третій це раз. Очевидно. Так, да, чому б і ні? Якщо 2 рази можна, чому третій не можна? І четвертий тоді можна. Це ж, знаєте, було до Піскуна, коли він став вдруге генпрокурором, що 2 рази в одну річку не зайдеш. Сьогодні заходять. Тому я не виключаю такого союзу і... Не тому, що голосів не вистачає, так, а можливо,
президент там захоче сказати, що, мовляв, дивіться, я там об'єдную, да, якусь країну. Але справа в тому, що риторика президента поки що про це не говорить, а все буде залежати від нього. На якому етапі він змінить свою думку по відношенню до Юлії Тимошенко, можливості, що вона очолить парламент, перепрошую, уряд, я не знаю. Але, ще одне але і дуже суттєве. Треба розуміти, що якщо Юлія Тимошенко стає прем'єром, то я не знаю, як довго тоді буде на посаді президент Зеленський. Абсолютно. Я тут зірвала з язика, бо я хотіла сказати, чи потрібен сьогодні президенту Зеленському потужний прем'єр-міністр і політик з досвідом, який, ну, вже не одне десятиліття, розуміється. При всій, знаєте, контроверсійності роботи Шмигаля, але повертаючись до єдності роботи в команді Зеленського, я не про... давайте ефективність там ми залишимо на дискус, на дискусію, да? Про єдність, вона очевидна. Шмигаль не виставляється наперед. Він чітко працює в єдиній команді. Чи ні? Так. Це робота прем'єра. Він є технічний прем'єр, технократ. Хорошо, погано, друге питання. Зараз але сама модель, про яку ми говоримо, вона працює. Вона не заважає їм триматися монолітності. Не заважає. Навпаки, вона от зараз стала ще монолітнішою. Де-юре, де-факто, як ви вважаєте, в нас сьогодні ще парламентсько-президентська республіка чи президентська? Ми часто підмінюємо поняття реальним станом речей. Звісно, що рішення ухвалюється в парламенті. І говорити, що те, що... А спускаються звідки? Звичайно, що формується і в Офісі президента також. Цього ж не... Давайте задаємо останню історію з бажанням президента розпустити Конституційний суд, розігнати. Так. Я виступав категорично проти цієї норми. Законопроект навіть відкликаний. Тому парламент ще визначає. Він визначає. Але... Ми повинні, ну, все ж таки зрозуміти ще раз, що в цій моделі про ефективність роботи парламенту говорити складно. Бо тут є серйозний вплив на ухвалення рішень різними інститутами, ну, не президента, бо президент це не інститут влади, іншими інститутами влади. Допоки ми не приберемо ці протиріччя і не напрацюємо модель парламентської республіки ефективної, а я вважаю, що це можливо виключно через двопалатний парламент і внесення змін до Конституції, і абсолютно перезаснування України. Ми не будемо мати результату. А назріла сьогодні реформа парламентаризму? Ну, ось вже вона прямо зараз. Вона перезріла. А що значить зараз, чи вчора, чи завтра? Вона перезріла. Ми не хочемо, депутати не хочуть займатися такою складною справою. Це невдячна справа, дуже довга. Це треба піти на дострокові вибори, це треба, ну, глобально підійти до проблеми не латання дірок, а напрацювання абсолютно нової основи. Не можна на цю основу надбудовувати щось, щоб воно було ефективне. Ну, не можна. Завдання сьогодні офісу, я не випадково згадував сьогодні керівника офісу, про те, що вони намагаються це з'єднати докупи. Їм до певної міри це вдається. Ще рік тому я більш прогнозував швидше розпуск парламенту, ніж нині. А зараз прогнозуєте, наскільки? В цьому календарному році ні. Цьому ні. В цьому календарному ні. Є дуже багато підкилимних ігор. Я буквально вчора писав про таку якусь загадкове відключення чергових двох енергоблоків на ДТЕК. Розумієте, якраз в період, коли нам вугілля не вистачає. Гра олігархів доволі серйозна. Вони впливають на політику. І рано чому чи пізно... Чому вони на неї впливають, якщо нам обіцяли деолігархізацію? Через ресурси. Маючи ресурси потужні економіки, ви легко впливаєте. Це треба зрозуміти. У нас неправильно свого часу відбувся розподіл ресурсів. Він відбувався за екстрактивним принципом. На користь дуже вузької групи осіб. За рахунок інших. Зараз цей самий принцип присутній. Тому що встановлюючи тарифи, от чого вручну почали регулювати? Тому що ринок зробили таким, законний ж. Це ж закон ухвалили, що ми не можемо платити. І зараз чому вирішив президент? Бо він взяв в ручному режимі і це все скасував. Розумієте? Хоча це проти закону. Фактично, порушивши правила ринку. Але що, люди сказали, да, давай так. І я кажу, да, так, по-іншому не може бути. Говоримо про це, тому що це тільки тому треба, закон треба змінювати. Звісно, закон треба змінювати. Тому до того питання, назріло чи не назріло, воно перезріло. Але політики, які хочуть швидко прийти у владу, хапнути, цим займатися не будуть. До того часу, поки не з'явиться той, хто візьметься це робити довго, толку не буде. Ну, тоді чи вплине і чи змінить такі підходи і загалом ситуацію в Україні оця історія про 300 народних депутатів? Це вже для наступної каденції? Ні, ну, звичайно, що ні. Я ну, знову ж таки, це дуже популярно. Давайте ми, от сьогодні на одному з телеканалів, наш, говорю конкретно, опитування. От, чи підтримуєте ви забратися у багатих і роздати бідним? Друге запитання і третє, яке запитання. Це запитання набрало перший номер. 90% тих, що дозвонюється, забрати і поділіть. Розумієте, це дуже просто. Я не випадково згадую ДТЕК. Це приватна власність. Не можна прийти і забрати. Треба підходити до цього питання на законній основі.
Тому і 300 депутатів, можна їх взагалі прибрати, люди скажуть, супер. Нема парламенту, нема проблем. Навпаки, ще більші проблеми з'являються. Треба проводити реформу цього парламенту, але не за рахунок зменшення кількості депутатів. Люди можуть підтримати цю історію, тому що можуть теорії думати, що будемо ми менше з державного бюджету витрачати на їх утримання, хоча це не так. Вже порахували експерти, що насправді дешевшими нам депутати не стануть. Не стануть. От я, знову ж таки, повертаючись до історії створення великих корпорацій, в цій частині навожу приклад останніми днями Генрі Форда, який ще на початку 19 століття створив у США надпотужну корпорацію, де працювали тисячі людей. Він говорив одне: не можна позичати гроші, якщо ти погано працюєш і в тебе мінус. Подумай, як ти працюєш. Ну, простими мовами. Ти позичиш гроші для того, щоб залатати дірки, ти ж маєш ще більший борг. Звичайно, це ще більше буде. Тому треба підходити до вивчення проблеми, щоб не мати поганих наслідків. Усуваєш проблему, ти не маєш наслідків. Борешся з наслідком, проблема нікуди не дівається. Власне, давайте поговоримо ще і про Шмигаля, і про Кабінет міністрів. І ось почув різку критику через неналежну протидію корупції, натомість знайшов розуміння в просуванні реформ. Сьогодні третій день візиту Дениса Шмигаля до Брюсселя. Український прем'єр вже встиг зустрітися з головою Європейської ради Шарлем Мішелем і генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Окрім традиційно запевнити в підтримці територіальної цілісності, європейці вирішили нагадати, чекають від України реальних перетворень. У посланні до Європарламенту голова дипломатії ЄС Жозеп Борель закликав українських політиків об'єднатися, аби побороти корупцію. Почуємо цитату Бореля. Попри помітний прогрес, дуже поширена корупція далі гальмує процес реформ в Україні. Антикорупційні інститути повинні мати сильне і незалежне керівництво і змогу виконувати свою роботу без політичного, економічного або іншого втручання. Ми наполегливо закликаємо всі політичні фракції, орієнтовані на реформи, зібратися і дати чіткий сигнал про рішучість України зробити цей шлях незворотним. Це буде одне з основних послань, які я передам прем'єр-міністрові Шмигалю. Окрім цього, Європарламент закликав Україну до деолігархізації. Про це йдеться в ухваленій доповіді щодо угоди про асоціацію Україна-ЄС. Кажуть, жодних заходів для зменшення такого впливу не помічають. До того ж, в Європарламенті кивають і на зв'язок олігархів із засобами масової інформації, судовою та правоохоронною системами. Водночас, після зустрічі віце-президента Європейської комісії Валдіса Домбровскіса та прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, сторони повідомили, що починають перегляд торговельної частини угоди про асоціацію. Ну і також, власне, Домбровскіс назвав головні умови для надання другого траншу макрофінансової допомоги від Європейського Союзу. За його словами, для цього необхідно виконати 8 структурних заходів, які Україна зобов'язалася реалізувати раніше. До того ж, у Євроспілці зважатимуть на перетворення в державі, зокрема судову реформу, поліпшення антикорупційної інфраструктури та інвестклімату. Нині ж у Брюсселі розпочалася Рада асоціації Україна-ЄС, найголовніша урядова подія року у відносинах з Європейським Союзом. Відповідальна дуже така поїздка для прем'єра Дениса Шмигаля. Що звідти привеземо? Чи привеземо щось по факту, окрім оцього, знаєте, ми дуже вас підтримаємо, ми дуже занепокоєні подіями, які відбуваються в вашій країні. Це слова, це домовлятися про те, щоб домовлятися далі. По суті, та? От що може і має привести Шмигаль з цієї поїздки? Ну, давайте зафіксуємо відразу відповідь на ваше запитання. Нічого нового він не привезе. А тепер чому? Хороша заява в частині перегляду умов угоди про асоціацію, тому що дійсно квотний принцип, там відповідно до розділу статті 29 цієї угоди, він дещо має перекоси, і не на нашу користь. І коли там, знаєте, у проросійські сили говорять, що ви дивіться, що ви не підписували, то ви не відчасти праві. Тому що дійсно так воно є. І ми дійсно дуже сильно потерпаємо в частині меншої конкурентоздатності на європейському ринку. Хоча наш торговий оборот з ними постійно зростає. І це добре. Але за рахунок чого? Тут також дуже серйозний момент. Ми не випадково згадували з вами тарифи, бо саме за рахунок збільшення ціни на енергоносії, які є складовою товарів, які сьогодні експортуються в країни Європи, це один із факторів, який суттєво б'є по економіці нашій, але сприяє економіці Європейського Союзу. У них своя ціль. І вона нікуди не подінеться. В цій частині дуже яскравий приклад – це позиція сьогодні Австрії, Німеччини та Франції щодо завершення проєкту «Північний потік-2». Вчергове звучить фраза, що це не політика, це економіка, це бізнес. Це політика.
насправді. Ну, так, але це правильно. Це насправді є політика Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Ми сьогодні багато згадуємо цікавих постатей, як то Генрі Форд, так і поляк, який працював у Сполучених Штатах Америки, мабуть, найголовнішим ідеологом, який визначає зовнішню політику США, це Збігнєв Бжезинський. Він чітко вказував на меті США її збереження статусу світового гегемона. В хорошому сенсі цього слова. Тому що саме стримування таких дуже претензаційних позицій Китаю, Росії, Туреччини та на Євразійському континенті – це один із факторів регулювання Сполученими Штатами Америки відносин між цими країнами. І вони завжди визначали ключову роль в цьому сенсі Європейському Союзу. Як носію демократії, як передовій економіці, вони не говорили про окрему країну, а про спільноту. І саме тут я говорю про об'єднаний Захід, який включає і ЄС, і США. І однією із мети, ну, головною метою, це є зближення ЄС і Росії на противагу Китаю. Це стратегічна ціль. І треба це просто розуміти, що ЄС і надалі буде працювати на зближення із Росією. Але є один дуже суттєвий момент. Росія нахабніє в цьому сенсі, вона пред'являє більше претензій і останній візит керівника зовнішньої дипломатії ЄС до Москви, Бореля, яскраве тому свідчення, коли вислали трьох дипломатів, в тому числі і німецького, з яким Німеччина продовжує потнічний потік-2, він каже, що позиції Росії, вони стають більш агресивними, нахабними, але в зовнішній політиці це, в принципі, нормальна історія. Тому Європейському Союзу варто на це зважати. Я не виключаю, що будуть якісь там санкції введені і так далі, але політика окремо, а економіка буде окремо, державний бізнес окремо. Хоча це визначає правильно політику ЄС. Така політика Європейського Союзу. Ми повинні це враховувати. Ми повинні це враховувати. Ну, от суб'єктність України сьогодні у цій площині, на цій арені, вона яка? Суб'єктність грають нами, да, і ми повинні грати кимось. Я в цій частині наводив приклад побудови дороги із Києва до Кишиневу, коли приїжджала до нас Санду, і так скептично на це дивилися. Говорю, друзі, ви знаєте, це скептицизм, цей треба відкидати. Нам потрібно використовувати будь-які можливості. І заговорив про східне партнерство. Буквально нещодавно навіть відкинув звідти Азербайджан і Вірменію. З цієї п'ятірки. Залишилась Грузія, Молдова і Україна. Я не знаю, наскільки Грузія може нам в цій частині допомогти, але отакий союз поки що, голосно звучить, да, але міжнародний, да, Молдови і України, це маленький початок може бути, показати, як це може працювати, розумієте? Ну, нам близькі настрої, пані Сандо. Звичайно. І, звісно, отакі речі, вони можуть бути використані нами для формування своєї позиції в Європейському Союзі. Не лише зробіть отак і отак. Ні, ми так зробимо, але що далі? І в цій частині постійно треба нагадувати всім, не просто нагадувати, а тримати першим пунктом, що у нас йде війна з Росією. Нібито ЄС про це не забуває і дуже стурбований постійно цим, але робить своє, тому і нам своє робити. Це складно. Закидають нам, бачите, що ми ніяк корупцію не здолаємо. Фактично є таке якесь, ну, відчуття, що в Євросоюзі нас сприймають, знаєте, як таку пронизану наскрізь просто корупцію Україну, яка не просто нічого з тим не робить, а не хоче, що принципово. Ну, це й до питання і деолігархізації, і того, що у нас кілька людей мають свої там сфери впливу. А це реально взагалі якось переламати? Реально, звичайно. Ну, одна із ідей, і до неї можна по-різному відноситися, я дуже обережно до неї ставлюся. Дещо про неї проговорили в ЗМІ, це меритократія і там визначені ідеології нової. Хоча, нагадаю, яскравими такими прикладами країн меритократії є Китай, Сінгапур, Південна Корея, Північна Корея. Ну, Північна Корея – це трішки інша історія. І вони будуються на авторитаризмі. Повному авторитаризмі. Там нема свободи слова. Там немає плюралізму думок. Там є одна думка провідної політичної партії. Можна 100 разів говорити про сінгапурське чудо, але щоб знали, що там демократії нема в принципі. Тому такі речі не прийде. Але там і корупція дуже низька. Сінгапур знаходиться на 5-му місці знизу всіх країн по рівню корупції. Там смертна кара є за це. Розумієте? Тобто ми повинні розуміти, чим ми жертвуємо. Я не в захист корупції, я навпаки проти неї однозначно. Нам треба думати, як з нею боротися. Тому що та система, яку нам запропонував Європейський Союз і США, створення антикорупційної системи, вона мало ефективна.
Я кажу дуже м'яко зараз. І коли ЄС нам добре, говорить... що ми структур різних набудували і утримуємо їх за шалені да. гроші. Ну, близько 12-14 мільярдів за 6 років ми витратили. А рівень довіри то до них? Мені постійно закидають, ти не розумієш. Добре, говорю, поясніть. Але коли ви вводили принцип, наприклад, декларування статків, і ви зробили, що перша декларація – це нульова, і вона недоторканна, як свята корова, тобто у вас нема мільйона доларів, ви декларуєте мільйон доларів, ви приходите на посаду, заробляєте цей мільйон доларів в незаконний спосіб, кажете, він в мене був. І ніхто тебе не чіпає. Знаєте, що перший мільйон закон... вкрав, а другий заробив. Знаєте, це такий принцип. Мені такі принципи не потрібні. Так само, як і ринок. Ми підписалися під третій енергетичний пакет, а витягнути люди цього не можуть, бо корупція сильна. Да, дуже багато взаємозв'язків. Підхід має бути комплексний. Не можна би вирішити цю проблему чим ухваленням якогось одного закону або створенням навіть системи таких антикорупційних органів. Воно не працює. В цій моделі України воно не працює. Власне, повертаючись так більш предметніше до Шмигаля і до роботи Кабінету міністрів, наскільки він демонструє якусь впевненість, позицію сьогодні Україні в цій поїздці, на вашу думку? І, власне, багато говорять дуже про те, що... Кабмін, ось вже другий, може стати такою розмінною монетою вже навесні для того, аби дещо і ось ці соціологічні якісь провали перекласти туди, бо історія з тарифами є, історія з вакцинацією, багато різних є. Чи бачите ви таку перспективу, якими були б ваші? Звичайно, вона може бути. На даному етапі треба зафіксувати, що розмову про зміну там Разумкова чи Шмигаля немає. Це просто слухи. Тому не хотілося б це коментувати, жодної офіційної заяви нема. А може, да, може. Коли це може статися? Звісно, що здайте ці історії, вибачте за тавтологію, із відставкою Гончарука. Накал страстей був такий, що жах. І звісно, що відставка Гончарука – це було логічним завершенням усіх цих скандалів. І вони притухли. Шмигаля почали відправляти відставку на другий день після його призначення. Ну, фактично, буквально, на другий день. Все, відставку. Він ще не почав працювати, відставку. Тому колись наступить момент, що його відправлять відставку. Коли це буде, важко сказати. Все знову буде залежати, можливо, навіть ефективності роботи цих трійок. Якщо будуть напрацьовані документи, ухвалені, будуть змінюватися правила гри, це буде формувати інший порядок денний, і про це не говоритимуть. Тому треба просто почекати. Можливо, навесні, можливо, на даному етапі підстав для його відставки немає. Тим паче він дуже командний гравець. Він, ще раз наголошую, він не... Він, знаєте, російською я кажу, ісполнітель. Можливо, це так? Можливо, він просто робить те, що який отримує чіткі вказівки з офісу президента? Можливо, це фігура не зовсім незалежна і самостійна? А в чому має полягати робота прем'єр-міністра? Нам постійно закидають, а він виконує вказівки президента. В цій частині нагадую ще один приклад 2005 року, коли на посаду була призначена Юлія Тимошенко вперше, а президентом був Ющенко. Що ми мали? Протистояння, постійні скандали. Пізніше, коли Янукович став, та ж сама історія. Розумієте? Тому я не бачу в цьому нічого поганого, що це одна команда і вона працює. Ми по результатах спитаємо потім. Нехай давайте працює. Спитаємо по результатах. Дивіться, в березні зараз люди за лютий отримують платіжки, зараз отримаємо за січень. Це такий досить серйозний перехідний період для влади. Ви не вважаєте так? Абсолютно. Це велика помилка, що рішення по тарифах не було ухвалено ще минулого року влітку. Тому що ринок електроенергії та газовий ринок почав формуватися ще за часів Порошенка. І закони були ухвалені тоді. Чому не зрозуміли таких кричущих наслідків? Говорять зараз про те, що, мовляв, олігархи, які займаються газзбути, мається на увазі, і ті, хто формує фактично ринкову ціну, вони зловживають своїм становищем. Не заперечують, зловживають. Але тут має спрацювати антимонопольний комітет і вказати, що є зговір корпоративний такий, колективний, розумієте, що це так не може бути. Покарати, оштрафувати. Таких дій я поки що не бачу, бо все відбувається на підставі закону, який ухвалений. Тому закон треба змінювати. Ми, знову ж таки, підписали угоду про асоціацію, дуже супер. А умова входження в третій енергетичний пакет і формування цін на енергоносії на рівні європейських, це ненормальна історія. Ми не можемо це потягнути. Тому, якщо будуть зміни, все супер. Відтак, і звісно, що ті платіжки, які отримують, вони суттєво вдарять по рейтингу. Можливо, тоді відправлять відставку Шмигаля. Будемо дивитися, я не знаю, але є вже інформація, що платіжки за січень місяць перераховують також. Облгази, облгаззбути зменшують ціну заднішнім числом. Наскільки це правда, я не знаю. Але до питання саме ціни газу. Дійсно, я за ринкову ціну однозначно, але ринок має бути все-таки контрольований державою.
Так, закони це мають суперечить якого... дещо нічого. Одне іншого. Ми не випадково говоримо сьогодні про якусь ідеологію, тому що відпускати ринок, коли окрема група дуже вузька людей формує ціни, які не можуть бути прийнятними для населення, це ненормально. Закон має бути прописаний таким чином, щоб державне регулювання було в межах розумних, але ринок існував. Я вам нагадую той самий Сінгапур. Сінгапур є і ринок вільний, там ринкова економіка. Парадоксальна річ. Але демократії нема. Послухайте, до демократії окрема історія. Я теж проти цього. Але все відбувається в інтересах держави, а не окремих фінансових груп, розумієте? Коли в інтересах держави, нема тоді проблем. Тоді все нормально працює. А коли ти починаєш спекулювати своїм монопольним становищем, так само як НАК «Нафтогаз», це ж монополія державна. Вони фактично спекулюють своїм монопольним становищем. Ми отримали структуру в країні державну, яку держава не може контролювати. Ну це ж ідіотизм. Я вам дякую за розмову. Я дякую, що ви були нашим... що на такій ноті що ви були нашим гостем. А глядачам також нагадаю, Валерій Кличок, політичний і економічний експерт, був сьогодні в нашому етері. Я вам швидко дуже нагадаю, голос.